Ну і поки з одного боку бійці російського добровольчого корпусу і Легіону Свобода Росії штурмують населений пункт Гайворон, з іншого масово тікають росіяни. Відео з кілометровими чергами на виїзд з міста почали ширитись у соціальних мережах. А окрім цього, на кадрах також видно і колону з імовірно російською бронетехнікою, яка прямує до населеного пункту.